Стінка на стінку. Служба безпеки України міжвідомчою війною пішла на армійських вітчизняних генералів. Як наслідок, уже найближчим часом Генштаб українського війська може зазнати суттєвих кадрових змін. Таку інформацію оприлюднило видання «Дзеркало тижня», розповідаючи про обшуки, які провела Служба безпеки України в кабінетах найвищого генералітету Міністерства оборони і знайшла там копії секретних документів. Експерти припускають, що це може мати безпрецедентні наслідки. Як мінімум, порушення кримінальної справи про розголошення державної таємниці. Допуску до найпотаємніших секретів вітчизни вже начебто позбавили кількох найвищих офіцерів. Серед них, кажуть, перший заступник голови Генерального штабу Ігор Кабаненко. Наші власні джерела припускають, що такі різкі рухи СБУ не могли відбутися без погодження із міністром оборони. Однак ані Служба безпеки, ані офіційні представники Міністерства оборони обшуки жодним словом не прокоментували, що, власне, так само може свідчити про узгодженість оперативних кроків між керівниками силових відомств.